логічно, тому що я не тільки стронгмен, а ще й шоумен, можна сказати, і актор. Була в мене практика ведення і концертів, і турнірів, так що це не новина. Я думаю, безперечно, Віталій Міхеєв, адже його минуле, саме звідти йде, це козацький двобій і тому подібні двобої. Він виступав також у восьмикутнику, тобто в нього є практика. Віталій Міхеєв однозначно. Ну, звісно, особливо, коли рівні суперники, рівний бій, коли не в одні ворота, не домовленість, тоді це цікаво. Хотілося б сказати, якщо їм подобається на здоров'я, ну, але насправді програвшому це завжди не на здоров'я. Ну, але здебільшого нормально. Я людина спорту, тому якщо дівчата хочуть це робити, то, будь ласка, нехай краще сходяться там в восьмикутнику на рингу, аніж в житті за волосся один одного. «27 вересня о 19:00 Київський палац спорту. Найпрестижніший в Україні турнір зі змішаних єдиноборств. WWFC 8. Будь справжнім чоловіком, приходь, бо як ти не прийдеш, то псих прийде до тебе! Приходь!»